Вітаю вас, шановні глядачі, і тебе, Тетяно. Сьогодні в ефірі програми «Говорить Великий Львів». Звісно, ми не можемо оминути теми коронавірусу та карантину в Україні. Тому сьогодні в нас буде спецвипуск. В нашій студії не буде глядачів, але це не означає, що ми вас не запрошуємо традиційно до телевізійного перегляду. Крім страшного захворювання, яке зараз поширюється Європою, ми будемо говорити і про загрозу на Східному фронті для нашої України. Адже загострення бойових дій відбувається, хоча сьогодні секретар РНБО Сергій Сивоха намагався представити платформу примирення. Більше про це запитаємо Олега Синютки, народного депутата України від ЄС. Пане Олеже, чи можлива ця платформа, яку пропонує влада, зокрема РНБО, примирити Схід з центральними та рештою території України? Ви ж бачите, що зараз вже зійшлися інтереси очевидної п'ятої російської платформи, опозиційної платформи «За життя» і інтереси української влади. Тобто створена в Україні де-факто коаліція. До речі, ця коаліція проявила вже себе в стінах парламенту, коли голосували за зняття генерального прокурора, коли і опозиційна платформа, а читай, п'ята російська колона Кремля, і українська влада, слуги народу, діють в унісон. І сьогодні вони роблять все можливе, щоб Україна здала власні позиції, українські інтереси і пішли на сепаратні колабораціоністські перемовини із Кремлем. І, власне, сьогодні Кремль в Україні все сильніше і сильніше посилює свої позиції. І це проявилося в оцій дії пана Сивохи, тому що коли він славно, явно, під дудку кремлівської пропаганди повторює те, про що сьогодні говорять в Кремлі, що на сході України не російська агресія, а внутрішньоукраїнський конфлікт, то ми розуміємо, до чого це все йде. Це все ланки ланцюга одного і того ж самого. Подати воду в Крим, відвести українські війська. Україна на сході має внутрішній громадянський конфлікт, а не російську агресію. Це все те, що Кремль продукує, що він хоче, щоб говорили не тільки у них, а щоб про це говорили і представники української влади, щоб таким чином добитися зняття міжнародних санкцій і, звичайно, добитися того, щоб мир в Україні наступив на російських умовах. Ви звернули увагу, я це прочитала на вашій сторінці в соціальній мережі, на заяву нового міністра оборони про те, що ми не можемо вступити в НАТО. Олег Михайлович, як так виходить? Адже стільки часу ми йдемо в Збройний альянс, щоб захиститися від цього агресора, а тепер нам новий міністр відомства говорить, що це неможливо. І ви знаєте, я от ще раз собі зі страхом подумав, що було би і що би говорили представники «Слуги народу», української влади, президент Зеленський, якщо би в Конституції чорним по білому не було записано, що курс України – це є Європейський Союз і НАТО. Бо НАТО – це є світова система безпеки. Бо НАТО – це є та парасолька, яка всім країнам, які беруть участь в цьому альянсі, дає мир і безпеку. І наш рух в НАТО, наш рух до стандартів НАТО, він в перспективі забезпечував нам і повернення території, і, що найголовніше, сильну, міцну демократичну державу. І те, що сьогоднішня влада вустами міністра оборони дає такий сигнал і буде чекати точно, як буде реагувати суспільство. І дякувати Богу, сьогодні не тільки в Конституції України записано, сьогодні більше половини мешканців України чітко говорять, що майбутнє України в НАТО, майбутнє України в Європейському Союзі. А ми, як представники опозиційної сили Європейської солідарності, просто чітко і в парламенті, і в суспільстві стоїмо на незворотності, незмінності цього курсу України. Вам нагадаю нашим глядачам о 19:15. Дивіться проект «Говорить Великий Львів». Сьогодні спецефір. Виходимо без наших глядачів у студії, але закликаємо вас дивитися програму. Будемо говорити про загрози не тільки Європи, а й України. Буде цікаво. Буде цікаво. Дякую.